Пропонували об'єднатися 5 сільським радам, але одна відмовилася, розповідає новообраний сільський голова Миляцької об'єднаної територіальної громади Федір Хлебович. Це, на його думку, є беззаперечним доказом добровільності процесу. Посадовець каже, що максимум уваги приділятиме спрощенню системи надання адмінпослуг, адже саме через це градус напруги в громаді не спадає. Зараз люди ще до сих пір вони просто вже не вірять, що воно щось буде добре. Але, наприклад, я особисто я бачу в цьому краще. Процес об'єднання територіальних громад на Рівненщині успішно стартував. Нині є 5 нових адміністративно-територіальних одиниць, де населення вже обрало собі очільників. На черзі ще Радивилів з навколишніми селами. Процес об'єднання планують завершити через 2 роки. До речі, першопрохідцям держава обіцяє фінансову підтримку. ПДФО залишається на місцях 60%, земельні питання залишаються на розсуд громади, акциз. На жителів об'єднаних громад чекають ще одні вибори. Їм доведеться обирати собі сільських старост. Ймовірно, це станеться на початку наступного року. До того часу, сподіваються обласні ТВК, буде врегульовано питання фінансування цих виборів. Нині об'єдналися 13 сільських рад, у складі яких 39 сіл. Тож самі новостворені громади мають визначитися, скільки старост їм потрібно. Процес виборчий перших місцевих виборів відбувається протягом 50 днів, фактично 5 днів залишається. На те, щоб від рішення до оголошення цього процесу 55 днів і можемо отримати перші вибори старости, відповідно староста. Загалом у керівників нових адміністративно-територіальних об'єднань питань вистачає, адже шлях цей вони проходять першими. Саме для того, аби знайти усі відповіді при обласній державній адміністрації, створено робочу групу, поділену за напрямами від фінансового до культурного. Це буде така постійна робоча група, де, я думаю, ми будемо зустрічатися з вами досить часто, тому що є багато буде виникати ряду питань, які потрібно розглядати, які потрібно обговорювати і миттєво реагувати на ті виклики, які будуть виникати в нас в процесі децентралізації. В об'єднаних територіальних громадах мають вирішити питання ліквідації старих сільських рад, працевлаштування їхніх працівників та інвентаризувати комунальне майно. І, звичайно ж, визначитися з переліком інвестиційно привабливих об'єктів. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».